А сьогодні хотілося б відзначити той факт. Мені, наприклад, прикро і десяткам, сотням, тисячам ветеранів війни прикро, що в цей день закінчення війни, за який заплатили мільйони життів, заплатили народи майже всього світу, бо це світова війна. Прикро, що сьогодні із каналів проурядових і інших каналів жодного слова не пролунало ніде. І сьогодні я хочу від сотень тисяч ветеранів, які проживають на території міста Сміли, Смілянського району, хочу подякувати працівникам виконавчого комітету, депутатам, особисто міському голові, що вони не втратили почуття синовнього і дочірнього боргу перед тими, дякуючи кому ми живемо на цьому світі і топчемо цю святу землю. Я отвечаю за журнал.